Сьогодні декілька закладів освіти Мукачівської громади отримали нові сучасні комп'ютери на базі операційної системи Chrome. Йдеться про 64 хромбуки, які дозволять покращити рівень навчального процесу, якість знань, дозволять використовувати нові методики викладання і вивчення матеріалу, швидше та легше виконувати різноманітні завдання, повідомляє Олександр Горячкун, секретар Мукачівської міської ради. Працюють комп'ютери на базі операційної системи з хмарним сховищем, вбудованими продуктами Google і кількома рівнями безпеки. Аби педагоги могли використовувати повний функціонал пристрою продуктивніше, представники компанії Google проведуть відповідні навчання. Водночас учителі отримують усі необхідні онлайн-матеріали. Загалом на Закарпаття доставили 1124 хромбуки. Завдяки нашій співпраці з ОВА, Міністерством освіти і науки України, компанією Google та Організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Дякуємо за таку підтримку і можливість розвивати освітній напрямок, підсумував Олександр Горячкун.